Я ще раз хотів би звернути вашу увагу. Програма енергоефективності – це реальна допомога людям. Тобто ми запустили програму, яка передбачає компенсацію з державного бюджету від 20 до 70% за отриманий кредит. В залежності від того, чи ви купуєте котел, чи ви утеплюєте квартиру, чи ви утеплюєте будинок, чи особа, яка отримує субсидії, вона взагалі отримує 70% компенсації. Це реальні кошти, які дадуть можливість людям менше платити по рахункам за житлово-комунальні послуги. І зробити так, щоб в хаті було тепліше. Це, до речі, один з критеріїв взагалі оцінки функціонування влади. Неодноразово просив про те, щоб зайнятися цією роботою. Деякі області реально зайнялись, але цих областей тільки третина від загальної кількості. Те саме стосується лічильників. Лічильник встановлюється для того, щоб платити тільки за те, що ти отримав, а не для того, щоб підприємства теплокомуненерго на тебе списували всі витрати і вішали на тебе всі рахунки по всім диркам, які опалюють атмосферу, а не опалюють квартиру кожного громадянина країни. Тому ваше завдання. Ощадбанк видає кредити. Укргазбанк видає кредити. Бюджет компенсовує вартість цього кредиту. Ви з місцевого бюджету приймаєте рішення щодо компенсації процентної ставки. Он у львів'ян запитайте, погляньте, яка у нього зразу пішла динаміка. Тобто це зменшення рахунку для громадянина країни, який він платить за житлово-комунальну послугу, це зменшення енергоспоживання країни. Це основні критерії взагалі ефективності влади як такої. Незалежність країни передбачає енергетичну незалежність. І це в ваших силах. Якщо б не було що? Ну, ми ж дали інструменти. Тому я дуже прошу регіональний віце-прем'єр, агентство і голови адміністрації. Доведіть це до пуття. Ще є 2 місяці на те, щоб прискорити програму енергоефективності в кожній з ваших областей. Це стосується як програми енергоефективності для громадян країни, так і об'єкти соціальної і бюджетної сфери. Геннадій Георгійович, скільки ми грошей дали по фонду регіонального розвитку і по капітальним видаткам в цілому на області? 4,1 мільярда? 4,1, да, 2,6 по фонду регіонального розвитку, але він ще не до кінця допрацьований саме за рахунок відсутності інвестиційних програм. Я думаю, що області його допрацюють, і також капвидатки 800 мільйонів. Друге питання, про яке ми з вами говорили під час зустрічі на кущових нарадах в Харкові, ми зустрічалися, нагадаю, освоєння коштів Державного фонду регіонального розвитку і капітальні витрати. Це реальні гроші на те, щоб поремонтувати школу, поремонтувати лікарню, поремонтувати шмат з дороги і поміняти котли, і поміняти вікна. Також у вас є 2-3 місяці на це. Гроші в державному казначействі є. Будь ласка, завершіть підготовку інвестиційних проєктів і подавайте платіжні доручення на освоєння цих коштів.